Так, будинок, зведений понад 100 років тому, на замовлення тодішнього власника рівненської пивоварні Герша Пісюка виглядає зараз. Упродовж понад 30 років тут працює міський центр творчості учнівської молоді. З трьох боків ця споруда оточена територією пивзаводу, де нинішній власник підприємства і депутат Рівнеради Мар'ян Года будує історичний квартал з готелем та площею для ярмарків. Частиною цього кварталу він бачить і будинок Герша Пісюка. Про свою ініціативу пан Года минулого тижня заявив на сесії міської ради, а вчора – і на засіданні депутатської комісії. Я хотів його викупити, цей будинок, чи обміняти на якийсь інший. Про що йдеться? На мій погляд, я не буду стверджувати абсолютно, умови для заняття в пристосованій хаті не зовсім добрі. Через те моя пропозиція обміняти на інше приміщення. Для того спорна комісія, ви маєте вивчити різнобоко цю ситуацію. Якщо не станеться, ну не станеться, то не станеться, приміщення залишиться таким, як є. За словами запрошеного на засідання комісії архітектора і радника міського голови Дмитра Котлярова, будинок Герша Пісюка не є пам'яткою місцевого значення, але будівля збереглася у майже оригінальному вигляді. Там збережена повністю столярка, повністю, тобто автентичні вікна, двері, все збережено. Так, вони пофарбовані, але це можна відновити. Ну, тобто повністю все. От шпінгалети, вони закриваються знизу вверх, такі вони. Я розумію, що це ну, мінус для людей, які ним користуються, що там нема пластикових вікон, але це ну, просто повезло, що їх там немає, що воно збереглося. Мар'ян Года збирається повністю відновити історичну будівлю та облаштувати там музей пивоваріння. Натомість для занять вихованця міського центру творчості учнівської молоді готовий виділити приміщення на третьому поверсі у новій будівлі, яка є його власністю. Начальниця управління комунальною власністю Наталія Поліщук такий обмін вважає можливим. Цей механізм, в принципі, обміну, він реальний, над ним можна працювати. Ну і дивитись, єдине питання, щоб не погіршувались умови перебування дітей, ніж ті, які є на сьогоднішній день. Втім, із пропозицією Мар'яна Годи не погоджується директорка Центру творчості учнівської молоді Тетяна Сосновчик. Я, як керівник закладу, та наш колектив тільки за покращення умов. Ми не впроти. За покращення освітнього, але про яке покращення можна говорити? Про заміну окремої двоповерхової історичної оригінальної будівлі з прилеглої загороженої територією, де можуть спокійно діти вийти під час перерви на вулицю, попускати свої модельки літаків і просто відпочити. І розміщено недалеко від транспортного сполучення. І на заміну на третьому поверсі, там 4-5 кабінетів, те, що попередньо пропонувалося паном Мар'яном. Це не є покращення. Після першого засідання члени тимчасової депутатської комісії вирішили особисто оглянути умови, в яких зараз займаються діти у Центрі творчості учнівської молоді, а також приміщення, яке центру пропонує взамін власник пивзаводу. Виїзне засідання комісії депутати проведуть у понеділок. Роман Сверида, Артур Журов. Новини на Суспільному.